Сотні легкових автівок, автобусів та вантажівок приймає щодня цей міст вже не один десяток років. Збудована переправа через річку Теребля в межах селища Буштино була ще всередині минулого століття і вже давно вичерпала свій ресурс. Аварійним міст спеціальна комісія визнала ще півтора десятка років тому. Саме через це поруч з нею розпочали будувати новий, однак через брак фінансування роботи припинили. І ось нарешті, влітку 2020-го, в рамках програми президента «Велике будівництво» надійшли кошти на добудову переправи і будівництво нового мосту відновилось. Це дорога державного значення і це міст на дорозі державного значення. Із 2013 року приблизно зверталися всі депутати селищної ради і районної, і обласної ради зверталися до Кабінету міністрів, щоб добудувати цей довгобуд. Ну, нарешті, слава Богу, міст почав будуватися. Підрядник планує влаштувати гідроізоляцію та асфальтобетонне покриття. Буде також встановлено перильне та бар'єрне огородження та освітлення. Міст буде значно ширшим і буде витримувати більші навантаження. Ми почали роботу 3 тижні назад. Армували прольот останній 8-7, а зараз армуємо прольот 7-6, готуємо до укладки бетону. Перше, всі 8 прольот ми вже забетонували, плиту проїзду, будемо робити тротуари. Руйнація старого мосту могла призвести до втрати сполучення на автодорозі Мукачево-Рогатин і відрізати від обласного центру Рахівський і значну частину Тячівського районів. А ще через старий міст не можна було провести газову трубу, тому частина дворогосподарств селища залишалась без газу. Зараз усі комунікації будуть проходити під новим мостом. Комунікації не можна провести газ в частину селища, район Бенячови. Того, що норми не дозволяли по аварійному мосту проводити газові комунікації. Ну, тепер, якщо міст буде новий, я думаю, що цю частину селища теж буде газифіковано. Довжина нового мосту складає майже 170 метрів, основний проїзд – 10,5 метрів і два тротуари по 1,5 метри. Завершення будівництва заплановано на листопад 2020-го.